У Сволявському закладі загальної середньої освіти про підсумки навчального року та роботу школи прозвітувала директорка Клара Стигура. Через повномасштабну війну заклади освіти зіштовхнулися з труднощами у зв'язку з повітряними тривогами. Попри все те, нам вдалося дійсно зробити неможливе. У нас немає прогалин у навчально-виховному процесі. Повністю виконано навчальний план, навчальну програму. Кожен тиждень, який проходив у школі, відбувався під якимось гаслом, під якоюсь егідою. Це і предметні тижні були спортивно-масові заходи, художньо-мистецькі. На сьогоднішній день загальну середню освіту у закладі здобуває 707 учнів. Вихованці школи постійно здобувають призові місця на конкурсах та олімпіадах різних рівнів. Маємо дуже хорошу базу для розвитку предметів. Сволявська школа імені Масарика – єдиний заклад освіти області, де вивчають 5 іноземних мов. Профільна освіта є вимогою часу на даний момент. Із 27-го року запроваджується форма навчального закладу, така як ліцей. Вона вимагає створення профільних класів, двох паралельних із трьома профілями. Ми для нашого закладу обрали профіль природничо-математичний, суспільно-гуманітарний та попередньо спортивно-оздоровчий. У школі активно впроваджуватимуть і профільну освіту. Планується відкрити 3 нові кабінети – математики, хімії та біології. Подальшому облаштування нових приміщень дозволить покращити надання профільних навчальних послуг. Ми скеровували свою роботу на покращення інтерактивних засобів комунікації, маємо мультимедійні дошки, маємо проектори, маємо телевізори, які забезпечать якісний освітній процес, маємо кадрову підготовку і маємо співпрацю із хімічним факультетом Ужгородського національного університету. Продовж року вдалося співпрацювати в рамках транскордонної взаємодії. Австрійські партнери забезпечили укриття необхідними речами. Транскордонна співпраця полягала у підтримці австрійської громади міста Цірл, регіон Тироль. Ми познайомилися із фундаторами цього фонду, які завітали до нас до школи. Побачивши умови, в яких повинні перебувати діти, ці підвали, вони нас підтримували, вони вже питали, що вам потрібно на наші запити, міючі засоби, енергозберігаючі лампочки, забезпечили нас спортивним інвентарем. Також вдалося домовитися про програму обміну досвідом та школярами. Програма почне діяти вже в вересні поточного року. Нас уже запросили з автобусом в вересні, ми будемо їхати відвідувати Тироль. Наші діти. Керівництво міста задоволене проробленою роботою впродовж навчального року очільницею закладу освіти. Міська рада продовжить підтримувати школу, аби поповнити матеріально-технічну базу та забезпечити учнів ще кращими умовами для здобуття освіти. На сьогоднішній день ми задоволені, тому що ті всі завдання, які були покладені на початку року, Клара Олександрівна успішно виконала. Сьогодні був показаний професіоналізм у звітності. Вона показала ті всі рамки і ті всі результати роботи, пророблені разом по співпраці з батьками, з колективом, з депутатським корпусом, тобто керівники на своєму місці, які показують результати. Незважаючи на воєнний стан, незважаючи на війну, яка відбувається в країні, зменшені видатки, але Кларі Олександрівні просто вдалося показати той результат, який вимагає сьогодні. Батьки освітнім процесом також задоволені. Кажуть, що школа вже багато років зберігає перший щабель у наданні освітніх послуг у Сваляві. Моя дитина відвідує в цьому закладі перший Б-клас. З нетерпінням чекали початку нового навчального року. Дитина дуже задоволена, з радістю приходить до школи. Всім задоволені. Наостанок школярі показали свої творчі здібності. Здивували всіх присутніх хореографічними та вокальними номерами. Вже 8 червня у закладі пролунає останній дзвінок. І плідну роботу заклад продовжить вже в наступному навчальному році.